для кого ми робимо ці пряночки, ви знаєте? Отак діти, які навчаються в третьому садку Тернополя, розмальовували пряники для бійців. На них зобразили прапор і герб України. Прикрашає пряники п'ятирічна Домініка Стецька. Це означає, що в Україні воля, що мама, тат і я, і брат живемо в Україні. Виготовлені пряники передають волонтерам. П'ятирічна Яна Гринчишин каже, солодощі для бійців розмальовувала вперше. Ми зі всіма дітками робили печиво, щоб солдати швидше захищали Україну. Артем Загурський з мамою теж передають пряники. Жінка каже, син розмалював солодощі для тата. Наш татко також військовий, перебуває на сході вже багато раз. І синочок із задоволенням для татка долучився до такої благодійної справи і зробив такі пряники своїми ручками. Розкажи, синочок, що ви робили? Для кого ви готували пряники? Для всіх татів, захисників, які захищають нашу Україну. Допомогу бійцям до Дня захисника України передають четвертий рік поспіль, каже завідувачка садка Ольга Довбенко. За її словами, акцію назвали «Гостинці для захисників». Вона розповіла, що передали окрім солодощів. Це різноманітні засоби гігієни. І пінки для бриття, і станки для бриття, мила, серветки, зубні пасти, пральні порошки, продукти харчування – це і олія, і макарони, і різноманітні крупи, різноманітні консерви. Різноманітні кави, чай, печиво, дуже-дуже багато. Десь протягом тижня ми проводили такий збір. Допомогу бійці отримають завтра, повідомив волонтер Василь Конько. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.